Столиця Чехії Прага – це серце Європи, перлина середньовіччя, місто червоних дахів і 100 веж. Як би її не називали, краще побачити все на власні очі, оскільки вона має виняткову красу і навесні, і взимку. Ми пропонуємо цікавий маршрут, завдяки якому можна усього за 3 дні подивитися основні визначні місця Праги. Для комфортного пересування містом рекомендуємо придбати проїзний квиток на всі види громадського транспорту, що діє 24 або 72 години. Перед першою поїздкою квиток необхідно прокомпостувати. З цієї миті відраховується термін його дії. Наше знайомство з Прагою почнемо з відвідування одного з історичних районів міста – Мала Страна, що знаходиться на лівому березі річки Влтави. Центром району є Малостранська площа. До неї можна дістатися трамваєм до одноіменної станції. Спочатку площа була місцем проведення торгівлі, але згодом обросла чудовими палацами. Саме тут знаходиться костел Святого Миколая, збудований у стилі бароко у XVIII столітті. Далі вирушимо до найбільш популярної пам'ятки столиці – Карлового моста. З кожного його боку вхід обрамляють старовинні вежі. Перша з них – Малостранська, складається з 2 будівель, які відрізняються за висотою та архітектурним стилем, але з'єднані аркою в єдине ціле. Карлів міст був відкритий у 1380 році, проте деякі елементи його конструкції добудовувались до початку 15 століття. Міст прикрашають 30 скульптур і скульптурних композицій, які в основному носять релігійний характер. Вони були встановлені ще на кілька століть пізніше. Міст, названий на честь його засновника, чеського короля Карла IV, поєднав 2 історичні райони – Старе місто та Малу Страну. Карлів міст приваблює туристів не лише своєю красою, а й цікавими фактами та легендами. Подейкують, що для більшої міцності в розчин, яким з'єднували каміння, додали яйця, молоко та вино. Крім того, оскільки в середньовічні часи особливе значення надавалось магічним цифрам, тому день і навіть годину початку будівництва моста ретельно прорахували астрологи. Сьогодні Карлів міст виключно пішохідний, проте ще на початку ХХ століття ним курсували автомобілі та електричний трамвай. Отже, дійшовши до протилежного правого берега річки, бачимо другу мостову вежу – Староміську. Вона прикрашена скульптурами святих і королів, гербами, а також барельєфами птахів. Поруч розташувалася мініатюрна, але завжди багатолюдна площа хрестоносців. Вона являє собою завершений архітектурний ансамбль, в якому представлені будинки у стилі бароко та готики. Тут є пам'ятник королю Карлу IV, правління якого стало золотим століттям для Чехії.
Повільно петляючи вузькими вуличками старого міста, виходимо до площі Республіки, центру культурного життя міста. Окрім історичних споруд, на ній розташовані сучасні торгові комплекси, готелі, кафе та ресторани. Серед світлих будівель площі помітно виділяється порохова вежа, збудована у 15 столітті. Біля її воріт колись починався королівський шлях, що вів до Празького граду. Цим маршрутом проїжджали чеські правителі на свою коронацію. Піша прогулянка Прагою настільки захоплююча, що не встигаєш озирнутися, як настає вечір. І тоді перед очима відкривається новий загадковий світ. На виході зі старого міста знаходиться ще одна кам'яна вежа. Це найвища празька дзвіниця. Вона складається з 10 поверхів, на яких сьогодні розташувалися музеї, виставки та ресторан. Практично щовечора у вежі відбуваються концерти дзвонової музики та театральні вистави. Продовження нашої прогулянки Прагою дивіться в наступному випуску. Якщо ви хочете побачити більше відео про захопливі подорожі найцікавішими містами світу, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.